Доторкнутися до минулого пропонують британські палеонтологи всім охочим. Щодня вони досліджують закам'янілі створіння, які жили на планеті понад 100 мільйонів років тому. Як потрапити до команди дослідників і на власні очі побачити розкопи, дивіться далі в сюжеті. Скелет ігуанодона палеонтологи Джеймі Джордан та Сара Мур знайшли на півдні Англії ще торік. Це вид рослиноїдного динозавра, який жив на землі 120 мільйонів років тому. Новому піддослідному дали прізвисько Інді. Це перший ігуанодон, що трапився дослідникам у цій місцевості за останні 30 років. Наразі його досліджують фахівці у графстві Кембриджшир. Це фантастично. Ніби Різдво і день народження в один день. Ти просто не знаєш, що трапиться тобі під ногами сьогодні. Це завжди сюрприз. Нині палеонтологи шукають волонтерів, яких самі навчатимуть секретів вдалих розкопок. Від 40 до 50 добровольців матимуть змогу вчитися за допомогою спеціальних інструментів, видаляти шари глини і відрізняти справжні кістки від звичайного каміння. Спочатку ми навчатимемо на макетах, щоб волонтери освоїли всі тонкощі процесу і не пошкодили самі кістки динозаврів. Потім, коли вони звикнуть і відточать всі навички, а Джеймі буде в захваті від їхньої роботи, то зможуть брати участь у справжніх виїзних розкопках і на власні очі побачити останки динозаврів. Для навчання підприємство обладнало кілька кімнат макетами, аби унаочнити процес. Такі тренінги, на думку палеонтологів, допоможуть усім охочим дізнатися більше про стародавніх велетнів, які ходили по землі задовго до появи людини. Щоб приєднатися до команди, претендентові має бути не менше 16. Попередній досвід не потрібен. Олександра Осипова, Єлизавета Журавель, новини телеканал «Інтер».